І ще плюс 1000. Україна отримає від Норвегії розвідувальні міні-дрони. Дрони Black Hornet доволі популярні в арміях країн НАТО через компактні розміри та велику ефективність. Важить такий апарат усього 32 грами. Він непомітний і легкий у керуванні. А як щодо українських розробок, скільки безпілотників ми виготовляємо і наскільки вони ефективні? Про це поговоримо зараз із Юрієм Щиголем, головою Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, ще минулого місяця президент Зеленський підписав закон, який має полегшити виробництво дронів в Україні. А розкажіть, будь ласка, які були перепони виробників, ну і як їх прибирає закон? Так, кілька місяців тому був прийнятий ще один закон, який звільнив від сплати ПДВ та митних зборів дрони, які ми привозили за кордону. Такі як Мавіки, Матріси – це найбільш популярні дрони на фронті, яких потрібно безліч. І склалась така ситуація, що дрони, які ми експортуємо, імпортуємо в Україну, вони з них ПДВ не сплачується, при цьому з комплектуючих, які збираються українські дрони, ПДВ сплачувалось, тому вони ставали дорожчими, ніж іноземні аналоги. Цю помилку було виправлено, і на сьогодні вже українські дрони стали значно дешевшими, десь близько 10-15% від загальної вартості, враховуючи, що ще туди підпадають роботи, стали українські дрони дешевші, і ми зможемо їх закупити більше за ті кошти, які виділені державою в рамках проєкту «Армія дронів». Угу. Як ми знаємо, закупити – це вже друга половина справи, а перша – виробити. Які умови потрібні, аби збільшити темпи виробництва дронів в Україні? Виробництво дронів – це ринок, від держави потрібно фінансування. Чим більше ми профінансуємо дронів, ми створили такі умови для вітчизняних виробників, що в порівнянні з іншими військовими контрактами вони можуть в своїй вартості товару закладати до 25% прибутку, який вони подалі інвестують в R&D, в розробки і в масштабування виробництва. Тому якщо ми на початку повномасштабного вторгнення мали десь близько 35 компаній, які виробляли безпілотні літальні апарати, то таких сьогодні компаній близько 200. І кількість дронів, які виробляють, ми всі абсолютно їх викупимо і викуповуємо вже на сьогодні. З початку року ми закупили близько 12 тисяч дронів, і з кожним місяцем ця цифра тільки зростає. Але наскільки от я пам'ятаю, ви заявляли, що наша мета 200 тисяч дронів до кінця цього року. А розкажіть, чи це реально, чи вистачить грошей, і це будуть дрони власного виробництва, чи ще імпорт, чи лише імпорт? Загальна сума, яка нам потрібна для закупівлі всього дронів, відповідно до замовлень Сил безпеки і оборони, це і Служба безпеки, і Збройні сили, Головне управління розвідки, прикордонна служба, близько варті всіх дронів, які вони хочуть замовити, близько 100 мільярдів. На сьогодні державою виділено 40 мільярдів гривень, і ми вже закуповуємо дрони, закуплено дрони близько на 15 мільярдів. З цих коштів. І до кінця року ми точно їх всі закупимо і навіть поставимо в Збройні сили. Питання, що наскільки це закриє повну потребу, ну от близько на 40% і закриє. Це і українського виробництва, і іноземного, ті ж самі Мавіки, Матрикси, Пуми, Еоси, Флаяї, найкращі європейські, світові виробники. Так само українські дрони, ми викупуємо абсолютно все, що здатні зробити наші виробники. А Держспецзв'язку вже навчили приблизно 10 тисяч пілотів. Попереду завдання навчити таку ж кількість. А розкажіть, будь ласка, кого ви берете на навчання? Це виключно військові? Не тільки Держспецзв'язку, це весь проєкт «Армія дронів», Міністерство цифрової трансформації і Генеральний штаб всі працюють над цим. Дійсно, з початку року ми вже навчили 10 тисяч пілотів. Наша мета за наступних 3 місяці навчити таку ж саму кількість і кожні 3 місяці навчати по 10 тисяч. В основному це військовослужбовці, понад 90%, при цьому є і цивільні, які вже розуміють, що вони будуть мобілізовані, які хочуть служити, вони приходять вже навчившись і вміючи керувати дроном, вони навіть йдуть до військомату і вже готові оператори дронів, яких на сьогодні не вистачає на полі бою. Угу. А якщо не секрет, як довго триває процес навчання оператора? Це залежить від напрямку навчання, але це в середньому 2-3 тижні. Угу.
І які складності, які навички має, чи які здатності чи здібності має повинен мати такий кандидат на навчання? От як відбирають? Цікаво. Школи, які готують українських пілотів, це там професійні військові, в тому числі пілоти, які вміють літати абсолютно на будь-яких видах і на коптерах, і на літакового типу дронах, і навчити можуть абсолютно кожного. При цьому, якщо ми говоримо про Збройні Сили, то вони самі відбирають, кого вони хочуть навчити. Це і роти безпілотних засобів, ударні роти, які зараз формуються Збройними Силами. Тобто Збройні Сили ціленаправлено готують і відбирають людей, і направляють їх для навчання саме в ці школи. Тому всі, хто приходить, всіх абсолютно навчаємо. Угу. Ну і хотілося б одразу запитати. Ну, війна, ми точно розуміємо, що війна не триватиме вічно, і ми віримо в нашу перемогу. Після війни, це ж професія, це фах, спеціалізація. Які перспективи для тих людей, які освоїли це мистецтво, напевно, що майстерність? Одне із наших завдань, чому ми створюємо армію дронів, це, звичайно, перемога і збереження життя наших військових, але це створення цілого економічного кластеру, який після нашої перемоги стане одним із напрямів розвитку і підтримки української економіки, одним із експортних наших переваг. На сьогодні в жодній країні світу не існує такої кількості компаній, які виробляють безпілотні літальні апарати. І дійсно ця професія, в тому числі і вміння керувати абсолютно всіми видами дронів, дуже складно у світі знайти людей, які вміють застосовувати всі види безпілотних літальних апаратів. І це також буде затребувана галузь експорту нашої продукції і наших вмінь та навичок. Дай Бог, що називається. Пане Юрію, дякую вам за ту роботу, яка дозволяє наближати те, що дасть Бог. Зрештою, Юрій Щиголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, був у нас на зв'язку. Я дякую вам і нехай вечір буде добрим для вас сьогодні. Дякую. На все добре.